дальній авіації передається в Міністерство оборони. Це його майбутній власник. Наше завдання зараз, щоб люди спокійно за 2 місяці були повідомлені про зміни, істотні зміни умов праці, щоб ми їх фактично перевели в іншу структуру, яким буде керувати Міністерство оборони. Полтавська обласна рада на музей дальньої авіації до кінця року виділила кошти. Таким чином ми ці кошти економимо, майно передаємо, верніше, в їхній вартості. Ми лише забираємо там, здається, частина огорожі і там якісь пару шаф, які належать нам. Але ми, я так теж думаю, що передамо на умовах оренди там, чи якихось інших цьому музею авіації. Тобто фактично Міністерство оборони – це власник цього музею. Нам саме головне – розібратися з людьми, щоб вони безболісно перейшли з однієї структури на іншу. А можна уточнити, що питання сказали, що повідомлені про істотні зміни в праці. Що це за істотні зміни? Зарплата зміниться, наприклад, чи ні? Я не можу сказати, як чи зміниться не зарплата зараз. Я можу сказати з приводу того, що ми хочемо, щоб цих людей не скоротили, а безболісно перевели на іншу, на ту ж саму посаду, я так розумію, умови праці будуть не більше, ніж нині діючі. Це вони будуть приєднані до краєзнавчого музею? Краєзнавчий музей – це трошки інша історія. Для того, щоб оцей музей дальньої авіації – це наше КП. Тобто, фактично, йдеться про об'єднання юридичних осіб. Для того, щоб не ліквідувати, а реструктуризувати. Розумієте? Ми зливаємо музей дальньої авіації, можливо, Міністерство оборони буде якось по-іншому називатися. Але це зараз наше КП. Ми не можемо юридичну особу передати Міністерству оборони. Це наша юридична особа, вона буде входити, фактично, печатка, хто там буде з нею. Оцей музей Василя Кричевського. І таким чином ми робимо цю реструктуризацію. Ще одне питання.